Ми граємо з класною командою, з класною, фіналістом Ліги Європи. В команді є чому вчитися. Швидко працює з м'ячем, класні гравці. Давайте подивимося, чому, що, як ми повинні грати. Але щоб вони так не зіграли, старайтесь грати щільніше. Коли виходило, було нормально. Коли розпускали, трошки складновато було. Ну, я рахую, що ці молоді хлопці гідно виглядали. Я ними задоволений, я як всім подякував, обняв кожного з них. Ну, ігра, як ожидалось, ми традиційно з Ужгородом граємо тяжело, тому очікування оправдались. Ну, хотілося б більш содержательної гри, але тут і погода наложила відпечаток. Тяжело було двигатися. Ну, все-таки перша гра офіційна, скільки товарищів не грає. Перша завжди тут. Такі, як правило, скомканные, поэтому это не стало исключением.